цього сезону творчий простір «Зелена сцена» відкрився лише на один уікенд у вересні. Через несприятливу погоду фестиваль, який зазвичай проходить на Алеї Героїв, був змушений сховатися під дахом молодіжного центру. Традиційно «Зелена сцена» познайомила з творчими особистостями та відкрила чернігівцям нові імена в сучасній українській музиці, зокрема інтернаціональний колектив «Дуду Бенд». Три дні в теплі місяці, тобто такий собі вікенд, він реально виходить творчий, він різнобарвний, він різносмаковий і навіть трошечки, можна сказати, різноінтелектуальний. І тому такий формат він себе зарекомендував, і ми його притримуємось. Зустрічати оплесками наших гостей «Дуду Бенд». Утворив «Дуду Бенд» навесні 2019 року випускник Тбіліського університету «Дуду Дудунія», для якого наша країна стала другою домівкою. У Києві цілеспрямований, талановитий «Дуду» знайшов відданих музиці однодумців. З перших гастролей гурт голосно та впевнено заявив про себе. Як це створилося? У «Дуду» виникла ідея зміксувати українську та грузинську культуру в одному проєкті. І коли ми з «Дуду» зустрілися, він мені розповів: «Слухай, в мене така класна ідея, як ти на це дивишся?» Мені дуже сподобалася ця ідея, тому що я обожнюю українські пісні. «Дуду» як грузин дуже харизматична людина, дуже класний артист. Тому, коли ми об'єдналися, зібрали нашу команду, зараз це ну просто вибуховий такий, як на мене, проект. Я, наприклад, насолоджуюся. Пісенні традиції Грузії та України і є унікальним у своєму роді. Слухаючи виступ колективу, зайвий раз переконуєшся в тому, що у двох обдарованих народів є спільне коріння. Може, десь у лісах ти джерзілля шукала, сонце руду знайшла. Кожен номер програми йде від серця і надихає як самих виконавців, так і слухачів. Спочатку, коли думав, я, о, такого ще нету, о, треба зробити.
Треба зробити. Да, ідея дуже класна, і ми створюємо кожного разу новий такий мікс, все, що нам, ну так сказати, на що є натхнення, то і нас виходить. А у нас нету ограничення, ми свободні люди, а музика нам дає цю свободу, і ми робимо, як можемо, так. Ми використовуємо українські писателі, грузинські писателі, як Тарас Шевченко, Аліна Костенко, Генріх Акулов, ну і авторські у нас пісні теж є. І наша інтерпретація. І виходить, що багато буде такої звісні стихи, звісні мелодії, які українські люди, український народ знають. Да. Так, я співаю грузинською, і класне питання, чи співуча. І для мене, наприклад, грузинською також мелодійно співати, як українською. Я отримую дійсно велику насолоду співати на українську таку, наприклад, улюбленіша пісня і дуже популярна «Тбілісо». Розквітай під сонцем, Грузія моя, долю ти свою знову знайшла. Не знайти в чужих краях таких красот, без тебе і радості нема. Потім я зміксувала з українською мовою, і це переплетіння, і це така мелодійність, як грузинською, так і українською мовою. Садрис чагаром процвета. Концертах музиканти вражають щирістю та емоційністю. Тисячі глядачів отримали купу позитивних емоцій від виступу бенду на цьогорічних фестивалях «Картулі» та «Коктебель джаз». Чернігівцям колоритний додобенд також запам'ятався ураганом запальних ритмів та шаленою енергетикою. У нас є гастролі в усьому Україні. Ми виступаємо. Ми от недавно джаз «Коктебель» виступали, в Одесі виступаємо, Львову. Київ, сьогодні в Чернігові буде виступати. Наприклад, за межами, якщо казати, за межами України, то ми були в Швейцарії, да. Нас дуже було класне турне, в нас було 3 концерти за один тур, і дуже сподобалося і нам, і глядачам, які потім нам дуже класні відгуки давали. Зараз просто ця складність, що карантин, там, поэтому у нас чуть-чуть з цим є теж мішає, чуть-чуть, але я думаю, що скоро ми все справимося і все буде гарно.
Ти хочеш, щоб я тебе кохав,